2,5 тисячі першокласників Тячівщини за сприянням народного депутата України Василя Петьовки отримали шкільні ранці з усім необхідним для першого року навчання приладдя. Наплічники гарної якості, ортопедичні, з улюбленими героями мультиків і коміксів та оздоблені світловідбиваючими елементами. А всередині набір приладдя та зошитів, необхідні учням на перших порах. У багатонаціональному Солотвині ранці до 1 вересня отримали 90 першокласників. Основні шкільні атрибути дітям вручали помічник нардепа Василя Петьовки Михайло Штивко, депутат Закарпатської облради Юрій Покобра, голова Тячівської районної ради Юрій Берінде, директорка Солотвинського ліцею з румунською мовою навчання Андріана Поп. Подарунки потішили малечу, а батьки кажуть, хлопчики та дівчата давно чекали цього хвилюючого моменту. Солотвинці діляться, для них така допомога суттєва і необхідна, а надто для соціально незахищених та багатодітних сімей. Пані Олександра цього року збирає до першого класу дівчаток двійнят. В її сім'ї ще двоє старших школярів. Я збираю, ні, двох, я збираю чотирьох, бо у мене їх четверо. Є старші діти, є двоє цих. І дуже тяжело збирати. Третій раз вже ми отримуємо рюкзаки. Перші двоє дітей теж отримали так же само рюкзаки. І дуже добре воно допомагає, що хоча б не треба купувати рюкзаки вже в школу. І найосновніше там завжди мається. Чотирьох учнів збирає до школи і мешканка Солотвина пані Лаура. Цього року до першого класу відправляє молодших донечок-близнят. Дуже добре, тому що так, ну, легше. Легше, коли такі подарунки роблять у нас. Дуже добре. Дуже благодарні, що такі файні подарунки дають, файні школьні сумки, все у ньому вже є до першого класу. Кому є багато дітей, то мене розуміють. Батьки, які мають старших дітей школярів, відзначають гарну якість ранців. Кажуть, вони прослужать дітворі не один рік. Рюкзачок якісний. Я знаю, бо старша дитина теж отримала, і вона 2 роки його поносила. Дітям дуже приємно отримати такі подарунки, як вони йдуть в першому класі. Ми хочемо подякувати Василю Васильовичу Петьовку за таке вручення дітям. Діти нуждаються, дійсно, в допомозі, їм ми дуже благодарні. Спасибо. Новенькі ранці тішать не лише батьків, а й дітей. Для них це радісні незабутні емоції, які надовго запам'ятаються. Рюкзак гарний, хочу його носити цілий день, коли буду йти у школу. Ні один урок не пропущу. Впевнаюся. Просто клас. Гарний подарунок. Дуже гарно, дякую. Мені сподобався. Рюкзачок дуже гарно, дякую. В найбільшому закладі Тячівщини Тересвянському ЗЗСО 1-3 ступенів цього року підуть до школи близько сотні хлопчиків та дівчат. За дорученням Василя Васильовича Петьовки, так як це вже в 11-й раз, 11-й рік поспіль, проводиться благодійна акція з любов'ю та турботою до дітей, передати вам побажання здоров'я, мирного неба, успіху. Голови громад, комітетів батьківських писали звернення, щоб дійсно ці рюкзачки допомогти, то що є в тому потреба. Цього року по Тячівському і Раківському району йде більше 3 тисяч дітей. І всі отримують рюкзачки. Мами задоволені, бо такі подарунки дозволять суттєво заощадити сімейний бюджет. Це вже в мене друга дитина йде до школи і, чесно кажучи, ми дуже довольні. Тому що дійсно якісні рюкзаки, дійсно якісне наповнення, практично все є. І так як батьки спантеличені, коли йдуть перший клас, не знають, що цій дитині треба. А там вже є все. І папочки, і зошити, кольоровий папір, зошити для малювання. Тобто вже укомплектована дитина повністю. І воно надзвичайно полегшує нам пошуки цього всього. Тячівська загальноосвітня школа з угорською мовою навчання імені Шимона Голоші цього навчального року поповниться майже 50 першокласниками. До школи вони вже готові, адже напередодні 1 вересня їм вручили шкільні ранці з навчальним приладдям. Щирі вітання з нагоди Дня знань адресували першачкам директора школи Тюнде Павлик та депутат Тячівської міської ради Людвиг Етвеш. Як зауважують мами першокласників, для них допомога потрібна. А для дітей це ще й приємні хвилюючі моменти, які налаштовують на успішне навчання. В першу чергу для дітей це дуже радісно. Ми бачимо по їхніх взагалі емоціях, вони не можуть дочекатися додому, не можуть дійти, вже розбирають, дивляться.
А для батьків так само дуже добре, через те, що фактично зараз все так по цінах і по гаманцю нашому б'є, якщо ще тим більше багато дітей в сім'ї. Можна сказати дякую, тому що така акція потрібна ще в наш час. І я так зрозуміла, що це вже багато років відбувається. Ну, щиро-щиро дякуємо. Від імені батьків, я думаю, висловлю загальну думку про те, що це дуже велика допомога для батьків, хоча б рюкзаками, бо і мінімальним набором, як я бачила, мінімальний набор там є, так що дуже гарно дякую, вдячна я нарадному депутату Василю Петьовку за таку велику, з одного боку, для першого класу рюкзаки, бо вони будуть, звичайно, не на один рік служити нам, а на декілька. Дітям враження супер, вони чекають школу, вони можуть дочекатися, а ці рюкзаки – це вже як перший крок до школи для них буде.